Угорщина вчергове заблокувала схвалення 6-го пакета санкцій проти Російської Федерації, що передбачав поступове впровадження ембарго на нафту та нафтопродукти. Відмова від російської нафти може бути особливим викликом для Угорщини, Словаччини та Болгарії, які купують цей ресурс переважно в Росії. Загалом російська нафта складає 25% серед нафтового імпорту Євросоюзу, тоді як газ – 40%. Попри це Угорщина анонсує, що збирається блокувати ці санкції. На рішення Будапешту не вплинула навіть поступка у бік Угорщини та Словаччини. Для них впровадження цих санкцій пропонується відтермінувати на 1,5 роки. Натомість прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що країна вимагає відтермінування на 5 років, погрожуючи ветувати санкції. Зустріч 27 послів ЄС завершилася в неділю без угоди. І очікується, що переговори відновляться найближчими днями.